кінці, а на правилу 5-7. Куди завгодно може внутрі. Все можна. Уже якби. Прямо. Раз, два, три. Раз і три. Порізав раз, порізав два. Отут до костей дошло. Все, все є. Да! Відвертається, достали до тих. Два, стоп! Ого, хорошо, мать! Привіталися! Да, о! Стоп! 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 Да, файно, хорошо! О, хорошо! Вот на том он нас ожил!